Волейбольну весну Черкаський Круг зустрічає в новому амплуа. Ще жодного разу команда Сергія Холотова не боролася за виживання у вітчизняній суперлізі. Минулого тижня черкащанки займалися саме цим. В першому матчі плей-офф Круг зійшовся із Євпаторійською Кіркінітідою. Доля Черкаського Круга багато в чому залежатиме від серії до трьох перемог проти Кіркінітіди. Якщо черкащанки, які закінчили регулярний чемпіонат на шостому місці, пройдуть Кримський бар'єр, то завдання мінімум на свій найгірший сезон в еліті українського волейболу вони виконують. В такому разі Круг побореться за п'яте місце Суперліги. Якщо ж в першій серії плей-офф наша команда не зможе пройти Кіркінітіду, то на неї чекає принизлива серія за сьоме місце та цілком вірогідний виліт у вищу лігу. Подібні думки настали черкаського клубу Сергій Голотов як міг гнав геть. До того ж, тренеру Черкаської команди в цьому допомогли стартові два сети проти Кіркінітіди, в яких його підопічні не випустили гостей навіть з двадцятки набраних очок – 25-15 та 25-19. Можливо, зарано повіривши власну перемогу, Круг ледь не поплатився. Наступні два сети виграли кримські волейболістки, а в заключній партії лише на більше-менше кружанки вирвали перемогу – 18-6 в сеті та 3-2 по грі. Будемо на п'ятий метр боротися, в цьому сезоні так уж случилось, множество травм. Ну, мы не готовились специально к этим команде. Мы сейчас под нагрузкой находимся. Мы знали, что мы сильнее должны выигрывать дома при всем при этом. Ну, что же делать? Бывает, что и непризовые места тоже надо занимать когда-то. Полоскотати нерви своєму тренеру волейболістки Круга вирішили наступного ігрового дня. Вигравши перший і третій сет, вони безвольно віддали другу партію. Остаточно вивести зрівнували Сергія Голотова вирішили арбітри матчу. Кілька помилкових рішень спортивної Феміди наприкінці четвертого сету примусили оскаженіти черкаського наставника. Спочатку він ледь не перекинув стіл, за яким сидів технічний делегат. За такі викрутаси тренер отримав червону картку. Таке рідкісне явище в волейболі не заспокоїло тренера. Навіть на глядацьких трибунах він не стримував свої емоції. А після гри люди зі свистком фактично втікали від розлюченого тренера. На щастя для них, Круг переміг цього дня 3-1. Сьогоднішній матч, благодаря некваліфіцированим суддейським діям, превратився в якусь істерію, мабуть, з обох сторон командних. Судді безобразно відсудили. Це просто. Особливо головний суддя, к сожалению, фамілії його не знаю. Я не скажу, що предвзяте суддейство, це просто некваліфіцированное суддейство. От і все. Обігравши двічі на власному майданчику Кіркінітіду, черкащанки повели в серії до трьох перемог з рахунком 2-0. З 2 квітня серія переїздить в Євпаторію. У трьох інших серіях плей-офф сенсацій також не було. По дві перемоги виграли господарки. Отож, команди, які в регулярному чемпіонаті були вищі в турнірній таблиці, мають непогані шанси достроково завершити серію плей-офф.